На юних пасажирів чекає яскраво прикрашений центральний вокзал станції Київ, пасажирський дитячий, раритетний потяг та резиденція Святого Миколая, а також неймовірна атмосфера новорічної магії. На дитячій залізниці пасажирів перевозять теплі, затишні та автентичні ретро-вагони, які вперше вийшли на лінію взимку саме цьогоріч. Також працюватиме музей історії Південно-Західної залізниці та виставка вузькоколійного рухомого складу, де на юних відвідувачів чекатиме залізний Миколай.